Так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, друзі, вирішив зробити ловушечку, необичну ловушечку. Ловушечка буде наша із телевізора. Як не дивно, хто не бачив моїх топ-5 ловушок, я колись робив, в мене була ловушка із простого самого відра на 20 літрів, туди попадався два рази рій, один раз я записав відео, а другий, якщо вам буде цікаво, я з'єднаю ці докупи, де робив ловушку, де зловився рій, і як залітав прям рій, я засняв відео. Також можу скласти там і вам виставити, що то було також, я думаю, буде цікаво. Також робили ловушку із обічного кордону, який в нас розмок, робили із ДВП, ДСП. Із ДСП робили, яка також трішки здулася, але в принципі робити вона ще може, рій туди не залетів. Робили із дерев'яного відра, така велика дерев'яна бочка, можна сказати. Туди нічого не залетіло, там поселилися якісь пташки, я не знаю якої породи, якісь там пташки, коротше. І ще робили із старого чемодана. Чемодан був років приблизно десь 1940-х. Воєнний прям чемодан, такий класний чемодан, туди у нас попадався рій, по-моєму, навіть два рази, часто не скажу, ну раз то точно було, і відео на каналі є за 100%. Так що, друзі, цього разу зробимо із нашого такого великого телевізора, він широкий в нас, я думаю, що в принципі десь на рамок, ну 16-18 він у нас точно. Тому, думаю, рій сюди первак залетить просто на ура. Так що ж, розбираємо, все лишнє викидаємо, там всередині є класні речі, такі як трансформатор, можна зробити з нього наващувач для бджолиних рамок, тобто класна штука також. Можливо, розберемося, я там ще покажу, і можливо, колись зробимо також відео, якщо то буде вам цікаво. Так що, друзі, розбираємо, викидаємо все лишнє і залишаємо один корпус і робимо з нього ловушку. Ну що ж, погнали, погнали, погнали. І так, друзі, дістали ми ось такий трансформатор, просто бомба, великий, тяжолий, конденсаторів тут тьма тьмуща. Коротше, якщо на досугі буде чим зайнятися, буде його треба продзвонити, провірити, яку він напругу видає, який ампераж і так далі. Хоча мені здається, що це ним практично можна варити. Так що, друзі, якось так, якщо комусь буде цікаво на рахунок наващувача, пишіть обов'язково. Погнали далі. Ну що ж, друзі, розібрали більшу половину, ходімо далі, розбираємо вже пластмасову частину і далі вам покажу. Ну що ж, друзі, розібрали ми наш телевізор, ось комплектуючі, тут ще є медь, можна ще й заробити на цьому. Ось такий у нас корп виходить, великоватий, можна зробити на два ряди самих рамок. Тобто, як можна сказати, багатокорпусний наша ловушка. В принципі, по ширині десь влазить 8 рамок, тобто 14-15 рамок сюди спокійно влізе і буде величезна роїловка. Ну, звичайно, ми поставимо там рамки 4, я думаю, цього вистачить, бджоли беруть об'ємом, так що в нас здорова, первак сюди залетить по-любому. І так, в нас тут була вентиляція, але вона оказалася муляжом, тобто я думав, що буде ось ця пластмасова штука, але це все єрунда. Візьмемо ось таку сітку просічну, поставимо сюди на низ, ось так, і буде в нас
Ось така вентиляція. І з тої сторони ми приб'ємо все ДВП. Так. Також зі цієї сторони зашиємо боки також з ДВП з двох сторін. І буде бомба, самоліт, вертольот. Зробимо, звичайно, дерев'яну обв'язку, щоб ніяких нюансів не було. З лицевої сторони ДВП обіб'ємо ось, ось таким шпоном, що наше ДВП не обвідувалося. Тобто приб'ємо таким шпоном, прокрутимо, щоб такий був невеличкий сендвіч. Потім, як будуть тут стояти рамки? Рамки, звичайно, друзі, будуть стояти ось так. Ось так рамки будуть стояти. Тобто боком. Якраз його ширина цього короба виходить 48 см. Бомба, бомба. Поставимо сюди бруски по 2 см, 2 на 2, а то 3 на 3. І так наші рамки будуть біля самої гори. І також будуть надіватися ось так, зрозуміли, так? Хтось скаже, як же ж вони будуть кріпитися, та як ми будемо їхати, наші рамки будуть бовтатися і так далі. Можна побачити, ось тут є щілинка. В цю щілинку ми виріжемо також дерев'яний брусок, вставимо, і наша рамка не буде шататися. Я так робив з нашим також ловушкою чемоданом. Хто не бачив, відео буде в описі, подивіться, там також касетного типу. Така собі цікава ловушка. Ну що ж, роблю і вам показую сам результат. Погнали! Що ж, друзі, доробив я нашу ловушку, давайте переглянемо поближче, розберемо все по деталям. Погнали! Ось так наша ловушечка виглядає з середини. Спереду прильотка, літок наш такий широченький, також бокова частина, яку ми вже обшили ДВП, обшили реєчкою ось такою, щоб наше ДВП не відувалося від самої ловушки, і все було бомба, самоліт, вертольот. По центру також притягнули реєчкою, з цієї сторони у нас також реєчка. Пробито все скобами, ось такими гвоздями, можна сказати, і загнуті вони. Тобто нікуди воно нічого не дінеться, все серйозно. Поставили ось таку сіточку, з другої сторони також ДВП забили. Також тут були отвори, також з ДВП з другої сторони забили. Ось так забили, тобто все на ДВП. Так, ось такий літочок з другої сторони, щоб бджолка переходила на рамку. І також така планочка мене валялася, прикрутив, щоб бджолка було легше переходити на рамку. Ось у нас плечики під рамку, показую, як рамка встановлюється. Ось такі в мене побиті моллю суші. Так, ось наша рамка так встановлюється. Тобто по принципу касет. Тобто є такі бджолопавільйони, де іменно приблизно так встановлюються касети. Так, встановили ось такі рамочки, свій там встають. Бомба, самоліт, вертольот. Є на зазорчик. Тут у нас є можливість переходу бджілкам. Все класно. Хтось скаже, як же ж кріпити ці рамки. Вони ж, коли ти будеш його вести, його перевозити, воно все хитається. Несерйозно. Показую. Я візьму ось таку реєчку. Плюс-мінус, трішки коротшу. Встановляю вгорі. Поправлю рамочки, бо вони поїхали. Так, і повертаю. Все, повернули. Наші рамки. Все мертво стоїть. Тобто, можна побачити, наші рамки геть не хитаються. Наскільки це упрощає роботу? Ми нічого не свердлимо, нічого не забиваємо. Просто повернули планку, все. І ось така ловушечка. Друзі, ось така у нас вийшла ловушка. Ще забув, вона у нас тут закриватися буде ось так. Тобто, також ось така брама на рейочках, шрубами буде прикручуватися. Ну, я думаю, в шістьох місцях плюс-мінус, так, по вуглам, ну і по центру. Так що, якось так, обов'язково підписуйтесь, побачите, як ми будемо цю бандуру тащити на дерево, закріпляти її, ловити здоровений-приздоровений рій і заселювати його в вулик. Обов'язково все буде на каналі, тому на цьому, друзі, дам прощатися, ви підписуйтесь, нічого не пропустіть. Так що, всім добра та позитиву, друзі, всім пока!